Кормить болото. Болото. Болото туди обходимо, закругляємося ще шире. Продовжуємо пошукові заходи зниклої особи, яка зникла, молодий хлопець, 15 років, майже 16 вже, зник у нас, йдучи із міста до свого населеного пункту, зник в лісовій місцевості, залученням кінологів, Національної гвардії, спецпризначенців та поліцейських оперативного підпорядкування Житомирщини. Продовжуємо прочисування лісового масиву, а також продовження оперативного відпрацювання усіх можливих розвідків подій, де він міг зникнути. Також допомагало СНС, ДСНС вчора відпрацювали водні артерії, які знаходяться на даній території, також допомагають місцеві громадяни. Ще велика лісова місцевість мається з наявною кількістю значної шахт, в тому числі колишніх заброшених кар'єрів, затоплених, тому приходиться відпрацьовувати кожну клітину, кожен квадрат цієї території. Тому що є дуже багато болот, є дуже багато поваленого чагарника. П'ятницю я бачила після обіду. 14:26 він телефонував мені ще з другого номера, з друзів. Він казав, я приїду пізніше, на шкільному автобусі я приїду. В суботу мені вже кажуть, що він пішов додому. А в неділю, да, ну, у мене ще була надіжда, що явиться. Такого не було, щоб він на стикі дні пропадав. Не знаю, що думати. Може, машина збила, сліди заміла, може, кудись вивезли, чи що. Чи щось случилось, я не знаю. В його була така, є така тенденція, що він йде з дому в школу, до навчального закладу не доходить. Ось класний керівник надав характеристику про хлопчика, і вона теж підтвердила в характеристиці те, що дитині були проблеми з відвідуванням, пропуски без поважних причин. Не можна сказати, що він був закритий, замкнутий, якийсь наляканий.